дорогие братья и сестры, сегодняшнее Евангелие – это, видите, такой добрый повод для того, как нам задуматься про молитву. Потому что вот сегодняшняя история, когда Христос, оцеляя по молитве, так по просьбе сотника, оцеляя его на заслугу. И бачите, мы, напевно, уже разважали с вами про это Евангелие и говорили про то, что якби такий подтекст этого оцеления, что сотник это, ну, для гавреев, сотник римской армии это был, ну, человек грешный, человек язычник, человек оккупант. Той чоловік, який якби не мусив би мати ніякого дочинення до їх гаврейського, так у двокості, скажем, Бога, і на самої справі, звісно, до єдиного Бога, який для всіх народів. І, власне кажучи, він не мусив би отримати цього оцелення. Знову ж, докладніше, ну, його не слуга, знову ж, слуга. Чоловік, який, ну, просто-напросто у старожитному світі до його ставилися як до некої прилади праці. Что, ну, слуга есть сегодня один, завтра другий помер, ну, знаете, меньшего. Да, в принципе, это так ставится не до сегодняшнего часу, что, ну, так есть один працовник, ну, значит, с ним нечто сталося, знайдем іншого працовника. Это не сын, не кум, не сват, не брат, не там, не ведаю, близкий, родний, але это чужий чоловік, який виконує певну функцію. А бачите, у сьогоднішнього этого сотника, у його була така віра, яка дозволила йому просити і отримати оцелення. І бачите, я коли сьогоднішнє Євангеліє читав, я так призадумався про те, що ці є у нас така віра, як просити Бога. І ці не ставимо ми собі умовностей шмат для того, щоб звернутися до Бога з молитвою і попросити про нечто. Ось. І перша умовність, яка от у сьогоднішньому Євангелії така відавочна, це те, що я не вартий звертатися до Бога. Так як от сотник, він там, значить, ворог, окупант, язичник. Ну, він мог так само подумати, що я не вартий звертатися до Ісуса Христа. Я не вартий звертатися до того Месії, якого гаврейському народу, який ми тут кривдим, подначалюємо його собі. Я не вартий до його звертатися. І він, справді, мог би не звернутися до Ісуса Христа, як не зверталися там шматлікейники, там люди, про яких Євангеліє замовчує, якої не говорить, бо ну нема про що говорити. Ось. Але він звернувся. І я думаю, що це перша якби умовність, яку ми з вами повинні у собі переодоліти. Умовність того, що я не вартий звертатися до Бога в молитві. Что я не вартый вас попросить про то и про інше. Что я человек грешный, что я, ну, там, неправедный, я не святый. Богу не треба, как вы были святыми. Когда вы просите там своих близких про что-то, вы так само не думаете про то, что ну у меня с ними там сегодня идеальные отношения. Не, вам просто треба попросить человека про некую допомогу. И вы просите человека. Чому ж мы Бога представляем як некого там, ну, горшого, некую істоту горшую за звичайного человека? Чому ж ми обумовлюємо нашу молитву і нашу просьбу до Бога тим, що я такий повинен бути, для того, щоб звернутися до Бога? Ні, ніде в Святому Писанні не сказано, що ми повинні бути праведними для того, щоб звертатися до Бога. Ні, ми звертаємося до Бога, щоб бути праведними, ми звертаємося до Бога, щоб випросити Його ту ласку, бути святими, бути вірними Йому, бути годними Його ім'я християнам. Вот это важно в сегодняшнем Евангелии, я думаю, попросить на это и усведомить, что мои грехи, ну, конечно, мои грехи это так, они отделяют меня от Бога, так, они перешкоджають мені звертатися до Бога, ну, у таким контексті, з такою емоцією, з якою я би звертався, коли б у мене було чисте серце. Але це не повод не молитися, не просити Бога про щось, це повод пойти до сповіді і покаятися. Ось, коли я відчуваю, що справді мої грехи перешкоджають мені звертатися до Бога, це повод покаятися у своїх грехах, підрихтуватися добре до сповіді, змагатися зі своїми грехами, але при цьому так само просити Бога, коли це навіть про щось, що у мене сьогодні на серці, навіть коли це не дотичить моєго власного збавлення, дотичить ніякого там стороннього мені чоловіка, як у сьогоднішньому Євангелії. І ще одна така умовність, яка у сьогоднішньому Євангелії бачна, і яку переодолює сотник, що я повинен так звертатися до Бога, ну, правильно, як так пригожа, узнесло. Ось. І я часто стикаюся з такою умовністю, що справді люди приходять до мене як до святара, питаються про це, і це ось некий такий стереотип, який перешкоджає людям молитися.
Люди лічаць, што калі я буду до Бога некімі простымі словамі звяртацца, калі я буду до Бога звяртацца там дзесьці у спешцы, калі я буду до Бога звяртацца, не маючы нейкага такога, не будзе гэта пранікаць неяк так маё сэрца, то і не варта ўвогуле маліцца. Конечно, трэба імкнуцца до того, каб наша молитва была такая адданая, проникнёная, каб яна была шчырая, каб мы неяк узнёсла славілі Бога і узнёсла да яго звярталіся. Але калі гэтага няма, калі по нейкай аб'ектыўнай прычыне мы хворыя, мы стомленыя, мы забеганыя, мы не можам сабраць свае думкі ў кучу, таму што нас нешта хвалюе моцна. Гэта не повод, каб не звяртацца да Бога, не повод, каб не маліцца. Так як у сённяшняго сотніка, ён простымі словамі тлумачыць Христу тую сваю праблему, якая ў яго ёсць. Ён не імкнецца там, не ведаю, выказаць гэта нейкімі там гімнамі і песнямі. Добра было бы гімнамі і песнямі, але калі не атрымліваецца, то што, пра гэта не думаць, пра што не маліцца, не прасіць Бога. Чакаць, пакуль гэтыя гімны прыйдуць, так чалавек бы памёр, калі б ён чакаў так вось, як пакуль яму прыйдуць нейкія словы. Ён проста звяртаецца да Бога. И я думаю, что для нас это так само чарговый приклад у сегодняшнем Евангелии для нашей молитвы, что молиться варто нам настолько, наколькі у нас есть силы. Молиться и просить Бога про штосьці, так как можем просить, так наколькі мы здольные, так наколькі у нас есть некие словы, наколькі у нас есть некая моц молиться, наколькі у нас хапае этой уваги для молитвы. Бо часами бывает так, что так, мы собрались с думками, и мы цалком в эту молитву погрузились, а часами не можем. Але есть вокруг нас некие потребы, есть вокруг нас некие проблемы. Есть там хворый человек, за якого треба помолиться, есть наша країна, яка переживає там кризис, за яку треба помолиться, епідемія, яка там то нам більше, то менше, там, значить, і за всіх цих хворих варто помолиться. Так ось молимся, накольки можемо. Я, бачите, з власного досвіду ніяк так колісті годов уже колькі тому так само неяк так ставився до молитвы. Думаю, що ось помолиться треба ружанець. Треба помолиться, але треба неяк так з увагою помолиться, уважливо. І один час думаю, може бути помолиться неяк так у дорозі, так, коли я там іду на службу, наприклад. Почал так молиться, и гляжу, что у меня увага рассеивается. Там, коли меня идут люди, там, я, значит, если там еду, меня это все отрывает от этой молитвы, и я перестал молиться, так ружанец. А потом я так зразумел, что, коли я не помолюсь так, коли я не молюсь тут, то не завсюду мне отрывается, не завсюду есть час помолиться, если сесть спокойно. И я вырос, и знову зауважу, что в этот час, які у мене є, наприклад, щоб дійти до служби, щоб дійти до каплиці, я його не для себе використовую. Я починаю там слухати аудіокнигу, я починаю слухати радіо, музику, там не ведаю, замість того, щоб в цей час присвятити Богу. І я зрозумів, що я так Бога обкрадаю, можна так сказати, що той час, який я мог би присвятити на молитву, я в цей час присвячаю на себе самого. И я почал молиться. Так не завсюду это мне 100% увага. Часами може это там не веду, 3% увага, 10% увага. Але я отдаю этот час Богу. Потому что, у меня есть такой час, у меня есть такая возможность помолиться. У меня есть такая возможность прославить Господа и попросить за те потребы, какие у меня есть. И я ніколи не адчув, что Бог меня не почув у этой молитве. Звичайно, то, про что я его прошу, но оно так чи інакше рано чи поздно здійсняється. Тому усіх нас захвачую до молитви, по прикладу сьогоднішнього сотника, до такой смелой, простой молитвы, как не ставить никаких себе умовностей, как не думать про то, что я повинен чогось там досягнуть, и быть неким, и быть неким, для того, как звернуться до Бога. Нет, звернуться до Бога таким, яким я есть зараз, у тим стані, яким я есть зараз. А Бог уже нехай змяняє мені, відкрити для себе, відкрити ворота для Святого Духа, щоб Він так само прийшов і зміняв нас. І щоб эта наша молитва, вона людейничала у два боки. І ми просимо за когось, і ми щось хочемо від Бога отримати. І нам потрібна ніяка ласка від Бога, ми про її просимо, але так само рихтуємо своє серце для того, щоб перемінитися самим, вступити на іншу ступеньку нашого духовного шляху, зростати в духовному нашому рості, і таким чином бути християнами. Амінь.